Хлопчик баскетболіст іде, бачиш? До нас. Зав'язуємо.
Нет. Може, вам пав з тої сторони. Ні, ні, ні. Залазьте з цієї сторони. Ви далі не залізете. Тут не залізу, так? У вашому платі ні, ні, ні. Такой, нас ще є потім. Там шахтень, там шахтень.
Це моя чиста гіпотеза. То що воно таке? Не призначення його. Як ярмо, щоб разом тримати цих валів, які тягнуть воду. Вали. Ну, я розпродаю. Село. Готова ярмо на стенки до сьогодні. Він же, що цю батьку робиш, що ти повідкривав. Можна відкрити коробочку? Це Сінецький район, який біг від Thank you.
масяка. Да. Прекрасно. Семья-то большая. А почему ваша вот он? Раньше, наверное, надо было так, чтобы не протекало. Да, да, да. Thank you.
Таке дивно виглядає. Що? Це трес у Франції біля мене є прапор СССР. Не дивись.
Лягай, я глибокий. Так лягай.
Там один є, а то вже не один там. На вулиці домиш? Так, там. Thank you.
щоб не сіли, а тут буде дерево. А далі дерева спеціальний порошок, грім за порізаними назвати, засипають і обертають коданчик, щоб молоко було рівнене з дерево. Ось такий предмет називається ботелек. І ось цим інструментом ось так. Оце не мішається, а прорізається. Прорізається? Так. От, от бачите? Ось тако. Ну, там якісь ці стоять, як лопасті. Ні, не лопасті, а просто перемички, щоб воно нарізалося. От, коли оце діло порізалося, сир всплив, оці тверді частинки збирають, формують головку, далі кладуть на полотно і підвішують, щоб воно стікало. Те, що лишилося в казані, це... Книзі.